Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася 656-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми продовжуємо прокидатись від тривог. І цей день також не став виключенням. Але окрім шахедів, якими окупанти вже звично тероризують Україну в зимовий період, цієї ночі їх, до речі, було 18, які вони запускали з окупованого Криму, район пусків Чауда та Бальбек. Тож близько 4-ї ранку російські окупанти вдарили по Київщині ще й 8 балістичними ракетами. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо це Брянська область Ерефії. Всі атаки ворога було відбито, утім є постраждалі, 4 людей і всі дорослі. Медики надали їм допомогу на місці, також уламок ракети виявили на території магазину склад у Дарницькому районі, обійшлося без пожежі та пошкоджень будівлі. І, до речі, ще кілька слів про шахеди. Русня продовжує їх вдосконалювати. Тепер вони встановили на шахеди реактивні двигуни. Їхня швидкість зросла у 3 рази. І раніше вони розвивали швидкість до 200 км на годину, зараз до 600 км на годину. Тобто їх буде складніше збивати. Ну і нагадаю, що ще нещодавно нашим військовим попався зразок із новою бойовою частиною, здатною знести половину будинку. Окупанти продовжують покращувати свої безпілотники перед зимовими атаками. І це, як ви розумієте, не дуже добре. І до слова, війна набирає обертів у всьому світі. За даними Bloomberg, на даний момент на планеті 183 активні збройні конфлікти. Це абсолютний рекорд за останні 30 років. У виданні також кажуть, що за останній рік кількість загиблих збільшилася на 14%, і це світова тенденція. Хоча я би сказала, що це не війна набирає обертів, а агресія, світова агресія. І відкрив ці двері Владимир Путін, який показав всьому світу, що міжнародні правила можна порушувати, і вам за те нічого не буде, що вони не працюють. Що можна безкарно вбивати, мародерити, гвалтувати мешканців сусідньої країни просто тому, що тобі так схотілося. Тому якщо не дати відсіч цьому злу зараз, воно поглине весь світ. Це так звертаюсь до Віктора Орбана, зокрема, чиї союзники мають намір провести зустрічі з республіканцями у Вашингтоні, щоб переконати їх припинити постачання допомоги Україні. Про це пише The Guardian. І за інформацією видання, угорський прем'єр впевнений, що Україна не отримає допомоги від Сполучених Штатів, тому збирає своїх союзників, аби заблокувати допомогу нашій країні ще й від Євросоюзу. Нагадаю, що Сенат США заблокував початок дебатів щодо пакета допомоги на 106 мільярдів доларів, в якому на оборонні потреби України передбачені понад 61 мільярд доларів. У Конгресу лишився тиждень до різдвяних канікул, щоб затвердити пакет фінансування на постачання зброї для України. Ну, власне, запобігти цьому блокуванню спробує президент Зеленський, який 11 грудня вирушить з робочим візитом до Сполучених Штатів Америки. Президент України зустрінеться із президентом США, також проведе низку зустрічей і переговорів. Звісно, топ-темою буде фокус на забезпечення єдності США, Європи та світу навколо підтримки України у захисті від російського терору та у зміцненні міжнародного порядку, заснованого на правилах і повазі до суверенітету кожної нації. Серед ключових тем на переговорах у Вашингтоні буде продовження оборонної співпраці України та США, зокрема спільних проєктів із виробництва зброї та систем ППО, а також координація зусиль двох держав у наступному році. Напередодні Зеленський, нагадаю, провів зустріч із новообраним президентом Аргентини Мілеєм і навіть мав коротку розмову з Віктором Орбаном, але про що говорили, не повідомляється. Хоча про що би не говорили, навряд чи то матиме на Орбана якийсь великий вплив. До речі, тепер вже угорські перевізники анонсували старт протесту на кордоні біля ПП «Загонь ЧОП». Він розпочнеться 11 грудня. Повідомляють, що дозвіл на протест видала поліція по віту Саболч-Сатмар-Берег. Угорські перевізники також вимагатимуть скасування транспортного безвізу. І це у той час, коли Україна, я нагадаю, перебуває у стані повномасштабної війни. Наголошують, що таким способом начебто намагаються привернути увагу Єврокомісії, а також угорського уряду до наслідків угоди між ЄС, Україною та Молдовою. Угоду, я нагадаю, про транспортний безвіз із ЄС український лідер Володимир Зеленський затвердив ще восени 22-го року, тоді ж її підписали, але лише зараз чомусь у світі виникають до неї питання. Знову ж таки, совпадіння? Не думаю. Просто Владимир Путін кинув всі свої карти на стіл перед черговими так званими виборами президента Росії.
А поки маємо підтримку від морської коаліції, для України, Великобританія та Норвегії об'єдналися і постачатимуть кораблі та інший транспорт для зміцнення Збройних сил України у Чорному морі. Це допоможе, зокрема, Україні зібрати свій військово-морський флот і зробити його більш сумісним із західними союзниками, з НАТО, чим зміцнити безпеку у Чорному морі, зазначив міністр оборони Британії Грант Шапс. І найближчим часом партнер обіцяють також передати Києву 2 кораблі для розмінування, які закупить Україна на кошти експортно-кредитного агентства Великої Британії. Окрім 2 тральщиків, Велика Британія також передасть Україні 20 машин амфібій «Вікінг» та 23 швидкісних човни. А ще уряд Великобританії створить спеціальне управління для боротьби з компаніями, які ухиляються від антиросійських санкцій. Про це повідомило агентство Reuters. І нагадаю, що раніше повідомлялося, що щонайменше 127 компаній у Великобританії добровільно визнали порушення санкцій проти Росії з початку її повномасштабного вторгнення в Україну. На цьому я традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!